як правильно рятуватися від смерчів, з нами на прямому зв'язку Юрій Кіріяк, керівник Центру з гідрометеорології Херсонщини. Вітаємо вас! Доброго дня! Добрий день! Вітаємо! Хтось взагалі рахує, скільки торнадо фіксують в Україні? От ми щойно розповіли, що не менше про 4 за останній час. Звичайно, рахують, але хочу вас дещо заспокоїти, мешканців нашої країни, про те, що все ж таки торнадо у нас не буде, тому що це те явище, яке спостерігається в Америці, воно набагато більше, але наші, скажімо так, мікросмерчі, тому що вони набагато менші за потужністю, вони є, вони були завжди, і навіть їх найбільша активність була якраз десь 74-84 роки. Принаймні, це ті роки, коли це було описано. Угу. І наймасштабніші, скажімо так, негода була описана науковцями в 84-му році. І щоб ви розуміли, з півдня Молдавії і аж до Іваново, тобто Росії, оця ця на всій цій території протягом 8 і 9 червня періодично виникали смерчі, шквали. І збитки тоді були, ну, скажімо, на мільйони тих рублів, які пане були Юрію, на той час. Саме в цей час, як і зараз? А що взагалі в цей час трапляється? Чи пов'язано це, можливо, з затемненням так само? Ні, звичайно, це не затемнення, хоча, можливо, і до нього можна якось привести. Це якраз травень-червень місяць, коли ми спостерігаємо активну циклонічну діяльність, тобто ті циклони, які зараз приносять нам періодичні опади, ми бачимо практично, ну, у нас на Херсонщині гроза кожного дня, і якраз це ті погодно-кліматичні умови, які можуть бути сприятливими для виникнення якраз смерчу на нашій території. Пане Юрію, чи правильно я вас зрозумів? Кількість смерчів, про які ми знаємо, збільшилась не тому, що їх фізично більше стало, а тому, що просто люди їх фільмують і в мережу викладають. Скажімо так, ви дещо праві, тому що научно-технічний прогрес пішов вперед, і ми можемо фільмувати навіть ті маленькі смерчі, які ви зараз показували в житловому секторі. Раніше про них би розмовляли 2-3 неділі і забули. Зараз ми маємо відеопідтвердження всіх цих смерчів, і дійсно ми можемо бачити, що вони були. Але заспокоювати себе про те, що їх не буде, їх кількість не буде збільшуватись, теж не варто. Тому що погодно-кліматичні умови змінюються, ми всі спостерігаємо глобальне потепління так зване, і якраз це ті умови, коли підсилаюча поверхня дуже добре нагріта, а атмосферне повітря, тобто циклон, холодне повітря вверху, це якраз ці підстави, при яких виникають ці смерчі. І, на жаль, враховуючи історичні дані, а вони свідчать про те, що все ж таки температурний режим буде далі збільшуватись, і кількість таких негативних явищ, вона теж буде збільшуватись на нашій території. Ну от ви кажете, що все буде збільшуватися, а що робити людям, якщо вони стикаються зі смерчем і бачать його вперше, і дійсно це для багатьох може бути дуже страшно? Ну, я чув у вас в студії дві дуже цікаві думки, що побачити смерч – це дуже яскраве враження. Так от, я рекомендую усім, хто побачить десь на горизонті якусь чорну хмару, яка дуже, дуже активно розвивається і рухається в вашу сторону, все ж таки вжити заходів, щоб дещо віддалитись від траєкторії її руху і фільмувати все це з боку. Тоді ви отримаєте дуже багато позитивних вражень. Але якщо ви попадете в центр цієї негоди, то, звичайно, не залишайтесь в машині, не залишайтесь під деревами, вибирайте якісь найбільш низькі місця, прижимайтеся найближче до землі і, скажімо так, бажайте, щоб ця негода пройшла мимо вас. Дякуємо. Дякуємо, пане Юрію, за те, що повертаєте нас на землю і заспокоюєте. Я люблю працювати з професіоналами. Так, дякую. Так, Юрій Кіріяк, керівник Центру з гідрометеорології Херсонщини, поділився з нами такою важливою інформацією. І, як я зрозумів, найголовніше, якщо ми бачимо там щось схоже на торнадо, в принципі, поводитися так, як в будь-яку там дощову, грозову погоду.